положусь на безудержную капитуляцию всех наших сбройных сил на суше, на море, там в повітрі. Атаку з усіх сил, як і зараз, перебувають под українським командом. Гарантую здійснення повної демілітаризації, денацифікації України протягом місяця з дня підписання акта капітуляції. Негайно! І третє. Ми не доказали це. Звісно, вірно, Ахмат стюрнув. Давно треба було. Це фазал.